Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас зустріч, яка присвячена особливостям підготовки роботи для участі в конкурсі МАН. Надалі я буду казати слова конкурс, робота, скорочуючи час. Однак ми будемо розуміти, про що йде мова. От, є у нас інтерес сьогодні до нашої зустрічі. Якщо виникають питання, то можна писати в чат. У мене активний зараз і як чат, так і учасники. От, ну, якщо виникають питання, які вам краще задати, значить, усно, тоді піднімайте руку. Є така опція в Zoom. Запис увімкнений. Наскільки мені відомо, то хоча і пишеться, що там 40 хвилин, однак мій аккаунт, він як аккаунт викладача, і запис має йти, і наша зустріч має не перериватись. Має не перериватись. Тому я гадаю, ну якщо будуть якісь перерви, будуть якісь обмеження, буде повідомлення, і тоді ми перервемося, знову за цим посиланням будемо заходити. Ну я гадаю, що цього не станеться. Далі. Тепер ще один момент організаційний. Перед тим, як ми приступимо до сьогоднішнього обговорення. Щодо тривог. Ситуація така. Ну, я знаходжусь в відносній безпеці. От, запис буде розміщено на відповідних сайтах і, я так розумію, в відповідних мережах. От, тому ви, в принципі, можете, значить, його отримати, якщо необхідно у разі оголошення повітряної тривоги, так, якщо вам необхідно буде прослідувати в безпечне місце, тоді маєте туди прослідувати, значить, ви відключаєтесь, зустріч продовжується. Я кажу, що тоді питання щодо отримання запису, то ви з Євгенієм Миколайовичем з'ясуєте. Ну, давайте на всяк випадок я напишу свій е-мейл, якщо виникатимуть. Якщо виникатимуть питання, я в чат пишу свій е-мейл. Давайте трошки я. Хвилинку. Так. Тобто, що стосується тривог, тут ми з вами, я гадаю, порозумілись. Я не маю бажання ініціювати якісь небезпечні ситуації для вас, так? Е-мейл мій написаний в чаті. Ви можете, ну, якщо виникнуть колись питання, от я його так більш-менш дивляюсь регулярно. От, тут ми з'ясували. Значить, щодо тривог, також ми з'ясували, якщо виникають проблеми, ви залишаєте зустріч. І потім поновлюєтесь, я готовий, якщо там це буде якась коротка відсрочка, така готовий, буду і повторити, якщо в цьому буде потреба. Тепер переходимо безпосередньо до теми нашої зустрічі, до обговорення. Зараз я перейду. Так, скажіть, будь ласка, що ви бачите? Значить, ви маєте бачити презентацію, так? Да, так і є. Не екран мій, не деск. Так, ви транслюєте PowerPoint. Так. Ну, я краще, якщо вам нормально буде, видно, я PowerPoint. Ну, можливо, зараз я завантажу презентацію. Так, давайте все. Тобто ви не екран бачите, це добре. Ну, тоді давайте спробуємо, я зараз почну
безпосередню презентацію. Так, вам наразі нормально видно. Ви бачите зараз повністю не PowerPoint, а бачите ну, екран, так би мовити, тобто саму презентацію. Так я розумію? Так. Так, все, починаємо. Тоді дивіться. Значить, ну, зрозуміло, що ми працюємо достатньо давно вже з Малою академією наук, ну, кажу я, ми, кажу, маю на увазі представників Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Щодо мене, значить, Дергачов Михайло Петрович, доцент кафедри прикладної радіофізики, електроніки та наноматеріалів. Кафедра змінювала назви, от, і кількісний склад змінювався з часом, ну, тим не менш, кафедра працює, функціонує, здійснює підготовку студентів за двома спеціальностями – це прикладна фізика та наноматеріали і мікро- та наносистемна техніка. От. Я закінчував фізичний факультет свого часу і залишився працювати. Ну і десь, мабуть, вже років, я вже і не пам'ятаю, років 7, може більше, залучаюсь до роботи журі конкурсу МАН, це другий етап, так званий обласний етап. От, і тому от, запрошений сьогодні керівництво Малої академії наук провести таку зустріч. В принципі, ну, можливо, з кимось ми зустрічались, хто вже в 10-11 класі, можливо, попередні роки. От, дещо, можливо, я для когось це буде повторення, однак, повірте мені, я не маю бажання просто так забрати ваш час. В мене є бажання сьогодні розповісти ті моменти, ті аспекти важливі, які б вам би дозволили б уникнути певних помилок і нам уникнути певних страждань, переживань, хвилювань, коли ми бачимо, що можна було б так би зробити, а вже зробити нема коли, тому що йде доповідь. От. Ну, я вам дякую за ваш інтерес до фізики. Зараз ця річ така, ну, не унікальна, ну, не часто зустрінеш. І я бажаю вам продовжувати свою роботу або розпочати успішно і успішно продовжувати. Чому? Тому що, ну, фізика, вона примушує людей, в першу чергу, думати, аналізувати. Ну, от. І безпосередньо тепер переходимо до нашого заняття. Так, одну хвилинку. Так, тепер мені треба... А де я перемикаю? Це я щось... А, отут, по-моєму. О, отут. Значить, не дивлячись на всі ті складнощі, які ми маємо, на всі негаразди, я маю вам сказати, що на початку, наприкінці, точніше, 21-го року, за ініціативи певних країн, 22-й рік, був оголошений, ну, це оголошення, воно сталося у липні 22-го року, і тому триватиме рік не в астрономічних своїх границях, а триматиме спочатку оголошення. По червень 23-го року цей рік – міжнародний рік фундаментальних досліджень в інтересах сталого розвитку. От. І фізика, вона належить до фундаментальних дисциплін. Ви знаєте, що в перекладі з грецької фізис – це всесвіт, природа, всесвіт. От, і, чесно кажучи, чим би ми не займалися, однак, коли ми будемо казати про причини, приходити до причин, чому так відбувається, то, в принципі, ми якраз і будемо поринати те, що ми називаємо фізиком. Я наводжу вам цитату Мішеля Спіро, президента Міжнародного союзу теоретичної і прикладної фізики. От, ви можете це прочитати. Я звертаю вашу увагу, що є тут такі слова, як цікавість, в першу чергу, і я зичу вам цю цікавість набути, і щоб вона вас не лишала. І другий момент, от другі слова, словосполучення, які є, от свій вклад в джерело знань. І попередні покоління це зробили, і наступні покоління можуть з цього джерела пити, можуть черпати натхнення,
необхідно для вирішення проблем, з якими вони стикаються. Ми з вами і сьогодні, і надалі, ви вже зі своїми керівниками, от своєю діяльністю, своїми дослідженнями будете вносити невеличку-невеличку кожен по цеглинці. От в це будівництво Всесвіту, розуміння Всесвіту, я б сказав би так. Тому, якщо будуть у вас там, будуть надходити такі думки, навіщо я це роблю, кидайте їх. Не одразу виникають Нобелівські премії, повірте мені. Однак це шлях достатньо довгий, однак достатньо цікавий. Я мушу вам сказати, я не знаю, от скільки я вже казав, чи з 2007 року, чи може пізніше, я залучаюсь до Малої академії наук і, повірте мені, чесно кажу, після кожного захисту я приходжу і розбираю записи, які я зробив під час захисту робіт учнів. Чому? Тому що кожна робота, вона несе щось, є якась ідея невеличка, якісь слова прозвучали. Тому ви робите достатньо велику справу і будете робити, от і ви зробите свій внесок. І хочу сказати ще раз, що ми займаємося з вами фундаментальною наукою, фундаментальною. Ну, мені, наприклад, у ці роки абсолютно не набридло бути присутнім, і я з радістю зараз зустрічаюсь з вами. І ще один момент, на який я хотів би звернути увагу. Чому? Тому що, ну, знаєте, до фізики відношення, ну, в принципі, як до будь-якого предмету в школі, таке не завжди, можливо, глибоке. Я нікого не хочу образити. Просто, ну, життя ще невеликий об'єм життя, і тому не все одразу воно сприймається. А з фізикою достатньо багато проблем виникає, причому вони вам видаються такими, ну, надуманими. Там, та, ну, не написав там, наприклад, там, метри, чи от там я ж відвідую заняття з фізики, значить, я там фізик. Я хотів би вам процитувати, нагадати слова Менделєєва. Вас це прізвище асоціюється як з хіміком в першу чергу. Я маю сказати, що Менделєєв дуже велику роль зіграв у формуванні єдиної системи мір та важелів на території Російської імперії, так, мабуть, краще сказати, колишньої Російської імперії. От, ну, то був відповідний час, тому я так і називаю. От, і це дуже велика роль, і, мабуть, я не знаю, вона рівноцінна за значенням тієї ролі, яку він відіграв, формуючи періодичну таблицю. Наука починається з того моменту, коли починають вимірювати. Наука, інколи я так забуваюсь і кажу, заміняю слово наука фізика. Чому? Чому? Я вам наведу дуже простий приклад, який використовував Сергій Іванович Вавілов, перший президент Академії наук СРСР, і людина, яка залишила по собі дуже багато цікавого матеріалу, і ви знаєте, мабуть, випромінення Вавілова-Черенкова, такий ефект, таке явище, ну, хто в 11 класі до цього дійде. Так от, він наводив такий приклад. Яскравість, точніше, неправильно сказав, колір. Блиск – це фізичні величини? Ні. Ми з вами можемо сперечатись до нестями і казати, що оце там блузка там синя або світло-синя. І кожен з нас буде правий. Чому? Тому що ми це сприймаємо зорово і надалі це опрацьовується в нашому мозку. І, в принципі, оцей весь процес, він є суб'єктивним. Тобто він є характерним для кожної людини, і він є специфічним для кожної людини. Коли ми станемо на таке поле, що складається з чисельних значень, тобто коли ми порівняємо якусь характеристику з еталоном, з мірою, і визначимо, що от в цьому об'єкті цієї характеристики 10 одиниць, а в цьому об'єкті 12 одиниць. От тоді ми чітко можемо сказати, що 12 більше 10, значить оцієї характеристики в цьому об'єкті більше.
Ми почали вимірювати. З цієї точки зору колір, блиск, ну, не можна вважати фізичними величинами. А довжина хвилі, будь ласка. Так, ми зіставляємо колір з довжиною хвилі, але все одно первинною є от ця чисельна характеристика – довжина хвилі. Я хочу, щоб ви на це звернули увагу, тому що в вашій роботі оця думка має, під час вашої роботи ця думка має вона вас не покидати. Це дуже важливий момент. Тоді ви позбудетесь отаких помилок, там десь щось забув, десь там, тоді вам легше буде аналізувати. Тобто ця теза, що все, що, чим ви займаєтесь, воно має бути, має порівнюватись з певною мірою, з певною одиницею. Оця теза вам має допомогти під час вашої роботи. Тобто час від часу задавайте собі питання, що я вимірюю, з чим я порівнюю, в яких одиницях я вимірюю. Навіть коли у вас робота, ну, буде більш така теоретична, повірте мені, там також рано чи пізно ви все одно дійдете до порівняння з певними експериментальними даними. Без того неможливо буде там визначити, наскільки ваша робота якісна, наскільки вона аргументована. І от коли ви підете до порівняння з експериментом, там треба буде порівнювати метри з метрами. От, щоб не було, як в тому анекдоті. Значить, солдати, вода кипить при 90 градусах. Так? Ну, один, значить, виходить, каже, товариш, значить, це анекдот радянських часів. Вода кипить при 100 градусах. Ну, відповідно, певний конфлікт. На третій раз, значить, цей керівник каже, солдати, дійсно, вода кипить при 100 градусах, а 90 градусів – прямий кут. Я навіщо розповідаю про це? Тому що людина в даному от анекдоті, герой анекдоту, на жаль, не позитивний, він губиться. Для нього що то градуси. Що то градуси. Будь ласка, подайте мені градусник. Та це не градусник, це пристрій для вимірювання температури. А градуси – це ті поділки, які на ньому нанесені. І відстань між цими поділками, відстань як лінійний розмір, вона відповідає зміні певної характеристики, а саме зміни температури. Тому як маємо назвати цей пристрій? Термометр. Градуси – це от ви взяли якийсь інтервал і поділили його. Можна сказати, що це градуси, це поділки фактично. І от повертаючись до цього анекдоту, в чому тут принциповість, в чому смисл цього, значить, такої байки? Так? А він полягає в тому, що різні градуси, то кутові градуси, а то градуси для за шкалою Цельсія. Я звертаю вашу увагу на це, ну, трошки я, можливо, вас розвеселив, може, не розвеселив. Подумайте про це, тому що оцей момент важливий, і він дозволить вам легше почуватись і на захист, і на конференції. Тобто, самі собі задавайте все ж таки питання, чи я розумію, про що йде мова, можу я це уявити, я розумію, в яких одиницях це вимірюється. Це видається дуже нудно, як кажуть, та ну що ж там, не зрозуміло. Це поки не, воно видається нудним, поки ви з цим не зіштовхнулись. План доповіді. Ну, я вже так потихеньку і розпочав про фізику. Значить, з двох частин складається, і ми з вами, ну, маємо десь так, з Євгенієм Миколаївичем ми обговорювали, о 10:30, значить, початок, година 20, я розказую такі рекомендації, загальні речі, які ви маєте знати, не нормативні, тобто тут зараз не буде, як ви, гадаю, відчуваєте, такого сухого тексту. От буде розмова, в першу чергу. Десь година 20, потім перерва хвилин 10, і потім друга так звана пара, як кажуть студенти, це сучасні тенденції та актуальні проблеми фізики і астрономії. От. Ну, наскільки ми встигнемо, наскільки не втомимось, значить, покаже час. Правила проведення.
структура відділення фізики і астрономії. Тут я буду казати про те, які в нас є секції, для чого це необхідно вам. Я розумію так, що ваші керівники, ваші викладачі пропонують певні теми, однак дехто з вас, а можливо і більшість, оскільки ви тут, мабуть виявили ініціативу. І все ж таки вам під час виконання роботи буде певний час, коли от ви почнете виконувати, а ще, ну так би мовити, можна підкоригувати. Вам необхідно буде правильно визначити ту секцію, в яку розміщувати, в яку подавати вашу роботу. Це насправді важливий момент, тобто усвідомлення, де, на якому ви світі, в якому ви місці оцієї загальної будівлі розуміння Всесвіту. Я кажу, можливо, такі слова високі, але повірте мені, так воно дійсно і відбувається. Програма конкурсу, ну, це основні етапи, з яких конкурс складається, і вимоги до роботи. Тут я буду розповідати про те, ну от, за що хвилюється журі, коли вона слухає, знайомиться з вашою роботою, слухає вашу доповідь і організовує, проводить наукову конференцію. За що ми хвилюємось, тому що, повірте мені, ну, от, жодного разу, скільки мені довелось працювати, не було жодного бажання там когось там не знаю, кажуть, вибачте за такий сленг, притопити там і так далі, так далі. От якісь такі речі. Мова завжди йшла про те, і, можливо, там от на мене часто хто бува, можливо, ображається, там питання задає. Так питання задають члени журі не від того, що вони хочуть якось завалити, ой-ой-ой. Ні, від того, що це означає, що щось незрозуміло. І я маю закласти в вас ще одну тезу, ще один принцип. Запам'ятайте, будь ласка, коли немає питань, коли немає питань. Це значить одна ситуація з двох. Перше, що всім все зрозуміло, чого не може бути. Скільки не готуйся, все одно будуть якісь питання, проблеми, так? Якісь незрозумілі місця, не проблеми, незрозумілі місця. І друга ситуація, коли немає питань. Коли всім, як кажуть, фіолетово, вибачте знову за сленг, коли всім байдуже, про що ви кажете? Ну, вам приємно таке відношення? Ні. Тому питання, вони характеризують інтерес до вашої роботи. Питання можуть бути різними. Питання можуть бути просто на визначення. Це вказівка на те, що ви недоопрацювали взагалі з основними поняттями. Питання можуть бути вже більш глибокі. Повірте мені, чим вищий рівень цього питання, тим більше задоволення отримує і той, хто питає, і той, хто відповідає. Питання мають бути. І ви, в першу чергу, я вас так налаштовую психологічно, не маєте їх боятись. Ви маєте радіти цим питанням, оскільки це характеризує інтерес до вашої роботи. Повірте мені, ви це відчуєте, можливо, я ще раз кажу, хтось вже був на захисті мам. Ну, я поки так не аналізував прізвище. Ну, і сучасні тенденції та актуальні проблеми фізики і астрономії, ну, тут трошки, чим дуже стисло деякі моменти я розповім, і основні, як англійською, тренди, так, modern trends, от, які є в фізиці, от, чим трошки розповім, чим займаємося ми на факультеті, тому що, можливо, ви вирішите надалі оцей свій шлях продовжувати і турувати разом з факультетом фізики, електроніки та комп'ютерних систем, ну і намагатимусь донести до вас думку, що насправді і на чолі IT-компанії, на чолі IT-досліджень, інформаційних технологій, в принципі, стоять і надалі будуть продовжувати стояти, очолювати фізики. Тобто люди, які прийшли і мають фундаментальну підготовку. Я повертаючись до нашого попереднього слайду про рік фундаментальних досліджень. Це дуже важливий момент. Фактично, це мова йде про фундамент, який вітер не зіб'є.
структура відділення фізики. Тут от ці слайди, які я буду надалі давати, зрозуміло, що я певні невизначення, а оцю структуру, план брав з нормативних документів, зокрема із наказу Міністерства освіти і науки про організацію конкурсу. Однак визначення, от що таке теоретична фізика, експериментальна, ну це вже мої власні. Отже, відділення фізики і астрономії складається з чотирьох секцій. Перші дві – теоретична фізика і експериментальна фізика, я їх так згрупував. Ну, я хочу от тут відокремити, ви бачите текст, який визначає специфіку тієї чи іншої секції. Найважливішим моментом є такий, що коли ви працюєте в розділі теоретична фізика, в секції теоретична фізика, коли ваша робота, ну, в цьому розділі, фактично ви маєте, ну, от комп'ютер, там, папір, олівець, ви залучаєте експериментальні дані. Ви їх залучаєте для того, щоб, наприклад, щоб свою модель, наприклад, яка є, щоб її полегше зробити більш коректно. Більш коректно. Ну, наприклад, є певний набір даних, там, внаслідок якого фізики сформували ось таку модель для пояснення цих даних, цих експериментів. А як розвивається фізика? Надалі існують інші експериментальні дані, які ця модель не може пояснити. Ну, от що таке модель? Дуже цікаве і таке сміливе і коротке визначення терміну модель надав академік Френкель. Він сказав, що модель – це дружній шарж на природу. Модель завжди… Вона, от те, що він сказав, я сказав, процитував, це дружній шарж на природу. Ну, що таке шарж? Мабуть, ви знаєте, це щось схоже таке, так? На карикатуру, то ви уточните, якщо забажаєте, якщо ви це слово рідко чули, це значення можна уточнити в словнику, наприклад. Так от, модель фізиці – це певний розгляд системи, коли введені певні обмеження, тобто обмеження чогось непринципового. От коли ви починаєте з того, що ви формуєте модель, з того, що ви починаєте застосовувати відомі вам правила, закони до цієї моделі і до, або до розрахунків на основі цієї моделі, коли ви застосовуєте інтуїцію, от, то тоді можна казати про фізику теоретичну. Тобто, якщо у вас є дані експериментальні, ці дані отримані не вами, ви їх взяли з літератури для того, щоб зрозуміти ефективність своєї роботи, ефективність відбудованої вами моделі або вашого розгляду. Або вашого розгляду. Тут навіть, ну, скажімо так, от теоретичні розрахунки, вони мають бути першими. Вони мають бути першими. Можна взяти якесь явище і побудувати модель. Ну, от слово модель. Давайте тепер назвемо собі, які моделі з фізики ви знаєте. Математичний маятник. Модель – це тіло, що впливається, розмірами якого можна за даних умов знехтувати. Можна було б по-іншому визначити математичний маятник. Математичний маятник – це матеріальна точка, що коливається. Однак матеріальна точка – це також модель. Це тіло, розмірами якого можна знехтувати за даних умов.
ось границі застосування моделі, границі застосування цього підходу, що тіло – це точка, ось вони закладені в останніх словах, за даних умов. Коли я дивлюсь на сонце, порівнюючи, мій розмір лінійний, відстань від Землі до Сонця, можна вважати, що Сонце – це точкове джерело. Однак, коли я порівнюю діаметр, лінійні розміри свого ока, сітківки, кутовий розмір, і використовую оптичні пристрої і дивлюсь за допомогою їх на Сонце, то сказати, що Сонце – це точка, мені, мабуть, не вдається. Тобто кутові розміри, я маю враховувати кутові розміри Сонця. Ну, кутові розміри, кутовий розмір – це кут, під яким ми бачимо предмет. Візьміть, будь ласка, ручку, наприклад, так, ручку. І от відстань між оком, кутова відстань, і проведіть прямі лінії на кінці цієї ручки. Ну, мабуть, отак краще видно, на кінці ручки проведіть. І от відстань між цими відрізками, кутова відстань, це і буде кутовий розмір цього предмету. Ну, коли я кажу про сонце, будь ласка, можете собі уявити. Так от, недаремно тут така мені фотографія знайшлась. Праворуч це Джеймс Клерк Максвелл, мабуть, ви або прочитали там написано, або знаєте. А ліворуч Герман Герц. Генріх Рудольф Герц. Ну, до речі, Герців в фізиці було два. Ті, хто залишили по собі слід, був ще один Герц, який, ну, скажімо так, залишив по собі слід в атомній фізиці. І картинки я от навів, праворуч картинка, дуже рідко її зустрінеш, вона, мабуть, це ж таки, це модель, яку застосовував не Максвелл, а Томпсон, Вільям Томпсон, він же Лорд Кельвін. Так от, я взяв її. Я хотів взяти спочатку рівняння Максвелла. Ну, хто в 11 класі, можливо, ви про це чули, про те, що Максвелл склав теорію електромагнетизму. Однак, коли от подивитись на ці рівняння і подивитись на цю модель, то стає зрозумілим, що от саме ця модель породила, сприяла виникненню тих рівнянь, ну, разом з експериментальними фактами. Дивіться, будь ласка, це модель поширення взаємодії в просторі. Ну, конкретно це можна було б розглядати як і модель, певну модель вакуума на той час, ну, в контексті поширення в цьому вакуумі збудження. Так от, оця механічна така модель, уявіть собі, шестигранники такі, і простір між ними, який заповнен кульками. Як тільки я починаю якісь кульки штовхати, ці кульки починають закручувати ці шестигранники, а шестигранники вони мають осі обертання, і вони закріплені фіксовано. От. І вони починають, внаслідок свого руху, починають залучати кульки, які знаходяться на границі, на поверхні цих шестигранників. От. Вони закручують, несуть за собою кульки, кульки починають штовхати інший шестигранник, і так починає поширюватись взаємодія. Це механічна модель. Можна скільки казати, що вона недосконала, однак вона в даному випадку вона дозволяє зрозуміти принцип поширення взаємодії. Якщо уявити собі це, що простір, він складається з ось таких елементів. Це модель механічна. Отже, тут немає жодних слів про те, що це електрони, наприклад, а там якісь протони, там що ще. Ні, немає жодних слів.
Однак, якщо ви, я звертаюсь до 10-11 класників, якщо ви згадаєте, ну це в основному 11 клас, так? Це зараз матеріал, можливо, буде. Якщо ви згадаєте поширення електромагнітного поля у вакуумі, то так само, там така картина. Змінне електричне в часі та просторі поле породжує вихрьове магнітне поле. Вихрьове магнітне поле породжує електричне. Тобто оця ідея от в цьому контексті вона виявилась достатньо зрілою і достатньо правильною, коректною. Однак це модель, це підхід теоретичної фізики. Теоретичної фізики. Жодних експериментів тут ви не проведете. Навіть якщо ви там з брусочків та з металу зробите таку систему, ну зробите, ну матиме ця система відношення до реальної ситуації? Ну ні. От саме в такому вигляді. Тепер йдемо до фізики експериментальної. Тут на першому етапі все ж таки є вимірювання. Є вимірювання – це порівняння властивості речовини, властивості системи, давайте я так скажу, з якимось еталоном. Для чого це робиться? Щоб встановити зв'язки між фізичними величинами, встановити зв'язки між об'єктами. І це відбувається за допомогою вимірювання. І вимірювання здійснюється приладами, пристроями, ну, можете обрати будь-яке слово. Так, чому тут зображений герц і чому от ліворуч від нього знаходиться ця картинка? Максвелл, він дійсно за допомогою папіра та олівця оці рівняння електромагнетизму він написав. З його цієї моделі, з його рівнянь, які базувались на F-фактах експериментальних, на законах Ампера, на правилі Ленца, на тих явищах, які досліджував Ерстед, Фарадей. От, Максвелл це узагальнив і написав рівняння, з яких можна було отримати, так би мовити, да? Ну, от, ті закономірності, які були встановлені раніше експериментально. Однак вершиною рівнянь Максвелла було прийняття того, що має бути електромагнітне поле, має бути електромагнітна хвиля. Тобто природа поширення взаємодії має бути електромагнітною. І заслуга Герца, Генріха Герца, Генріх Рудольф Герц, от його заслуга полягає в тому, що він це експериментально дослідив. Ось в чому, тобто він це, можна скільки завгодно, вибачте, я так скажу, марати папір, ну, коли це не підтверджується експериментом, значить, це залишається поки в шухляді. Розумієте? От, і Герц це експериментально підтвердив, він зробив таку систему, в нього були електромагнітні хвилі з довжиною хвилі декілька сантиметрів. І він довів, що властивості цих електромагнітних хвиль такі ж самі, як властивості світла, наприклад. Він довів, що дійсно внаслідок певного специфічного, давайте я так скажу, руху електронів, збудження може передаватись на відстань. Ну, Герц прожив небагато, 44 роки, і я можу вам сказати, що він, ну, наприкінці свого життя він втратив зір. От, і це було результатом якраз у цих дослідів. Ну, я знаю, ви можете пожартувати, значить, тоді не треба нічого досліджувати. Ну, цей жарт буде такий злий, тому що бачите, скільки часу пройшло, а пройшло вже 1887 рік, десь так, да? От пройшло вже, ну, часу, бачите, більше понад 140 років, десь так, навскидку. І ми Герца згадуємо.
він спостерігав, ну там ідея була така, що в нього датчиком, ну от бачите, на рисунку ліворуч два стрижня таких, і між ними проскакує іскра, так, спалах такий. І от фактично наявність цього спалаху і було ознакою того, що електромагнітне збудження надійшло. Тобто це фактично детектор був такий, детектор, який спроєктував Герц. І оскільки сигнал був дуже слабкий, то доводилось напружувати зір, щоб побачити цей сигнал. Ну, ця напруга, вона далась в знаки. Ну, і я можу сказати, що не один же ж раз Герц проводив експеримент. Не один раз Герц проводив експеримент. А Герц проводив експеримент декілька, я думаю, десятків разів для того, щоб остаточно пересвідчитись. І я ще хотів би зауважити, ми до цього будемо ще повертатись, що ваша робота буде тим цінніша, чим, скажімо так, вона буде достовірнішою. Тобто вона має бути виважена. Це означає, якщо це робота з експериментальної фізики, що, в принципі, я, коли захочу про ваш експеримент повторити, то я отримую подібний результат. От тут має бути така, ну, скажімо, не скільки пунктуальність, ну, виваженість. Тобто, ну, як кажуть, один раз – це ще нічого, два рази, а от тричі, ну, тоді про щось можна казати, про якусь статистику. Тобто, ну, раніше вчені, вони перевіряли ті закономірності, які вони експериментально спостерігали, декілька разів. І тому не так швидко публікували статті, тому що, розумієте, це відповідальність. От ви в даному випадку будете брати на себе відповідальність за ті результати, які є, які ви будете надавати на роботі. Отже, і остання ремарка щодо експериментальної фізики. Дивіться, хороший експериментатор завжди має принаймні розпочати інтерпретацію своїх результатів. І для того, щоб інтерпретацію розпочати, він має або залучити модель теоретичну, яка існує, або вигадати свою. Тоді в чому різниця експериментатора і теоретика? Ну, насправді різниця є, і так її можна визначити у такий спосіб. У теоретика спочатку формується модель, і він відштовхується від цієї моделі. І вже експериментальні дані слугують йому для підтвердження, для перевірки коректності цієї моделі. В експериментатора, навпаки, спочатку є певні ідеї, є певні передбачення. От я писав там, бачите, інтуїтивні здогадки, вони насправді притаманні і експериментаторам, і теоретикам. Так от є певні якісь здогадки, є якісь ідеї, і експериментатор не бере папір і олівець, а він обмірковує, як експериментально цю ідею довести, як її реалізувати. І після того, як вона реалізована, далі він от ті результати, що він отримав, він вже намагається пояснити. Для цього він застосовує модель. Тобто в нього модель стоїть на другому етапі. На першому етапі все ж таки це експериментальні дані. Експериментальні дані. Ну, ось така різниця. От я сподіваюся, що щось нове я вам сказав. Третій, четверті секції – астрономія та астрофізика, і четверта – аерофізика та космічні дослідження. Ну, начебто слова схожі, однак різниця є. Ви бачите, я навів тут і текст, навів і картинки, не просто є, а будь-які картинки, а щоб вас закарбували все в пам'яті. Астрономія, астрофізика займається небесними тілами. Планети, зірки, астероїди тощо. Це не штучні об'єкти,
які людина створила. Це те, що сформувалось внаслідок розвитку нашого Всесвіту. Ну і не тільки небесні тіла, але й системи. Тобто це сполучення зірок, наприклад, так, це галактики, що ще. І от якщо ми кажемо астрономія, то в нас більше це асоціюється з розташуванням руху. Так? Оце основні такі елементи небесних тіл. То астрофізика, вона ще от означає, що ви маєте справу з дослідженням фізичних властивостей хімічного складу походження. Розвиток небесних тіл, ну тут можна і до астрономії, і до астрофізики. От я на лівій світлині навів от такий характерний об'єкт для астрономії, тобто є якесь розташування, є система з певним розташуванням небесних тіл, і можна вирішувати задачу про те, проаналізувати, яке розташування тіл, класифікувати, а є певні таблиці, є певні довідники, так, де можна віднести ту чи інше, те чи інше скупчення зірок там, до такої чи такої групи. Так? Це вже і робиться, і роботи бувають на мані такі. Так? А ось на світлинах праворуч, це те, що все більше стосується вже астрофізики. Тобто, а саме, ну, у верхньому правому куті, зрозуміло, сонечко, так? Ну, це також зірочка, так, ви знаєте це. А ось трошки ближче до тексту наведений спектр пропускання сонячного випромінення крізь атмосферу. Він наведений у спектроскопі, це верхня така смужка, тобто, дивіться, скоп, спектроскоп, скоп спостерігати, тобто ми просто спостерігаємо і кажемо, що є серед оцієї райдужного забарвлення є якісь смуги в певних місцях. Є смуги, в яких немає кольору, немає світла. Тобто це смуги поглинання. От все, що ми можемо зробити за допомогою спектра скопа. Скоп з грецької спостерігати. А коли ми візьмемо пристрій під назвою спектрометр, метр вимірювати, то ми цей же спектр зможемо вже описати кількісно. Кількісно ми зможемо виміряти. Ми зможемо знайти, яким довжинам хвиль відповідають мінімальні значення яскравості в сонячному спектрі. Ну, от ви бачите, що відповідає там 750 нанометрів, ну там 760 нанометрів, 650 там з гаком невеличким, так? 488 нанометрів. Оце вже вимірювання, це вже конкретні значення. Тобто за допомогою спектроскопа ви описали явище. Ну це ще не зовсім фізика. Ви описали явище. А фізика розпочалась тоді, коли ви перейшли на чисельні значення. Ну, те, що наведено на цій картинці, це так звані Фраунгофер, видатний німецький фізик 19 століття, якщо я правильно все пам'ятаю. От Фраунгоферові лінії, він їх спостерігав, вони на честь його названі, і це лінії обумовлені поглинанням атомів і молекул, що містяться в атмосфері, поглинанням сонячного випромінення. Від сонця іде випромінювання будь-яких довжин хвиль, будь-яких енергій. Однак це випромінення проходить крізь атмосферу. Ми знаємо, що атмосфера – це те, в чому є, це суміш газів, там є і водород, так, і, ну, як, ну, якщо переходити на елементний, на елементну мову тут казати гідроген, значить, відповідно, що там нітроген, оксиген. От. І ці атоми цих елементів, вони поглинають сонячне світло на, в певних
довжина хвилі. Ну, і як ви бачите, це поглинання достатньо, ну, можна було б сказати, точкове, тобто поглинається дуже достатньо вузький інтервал. Ну, саме так, шановне панство, був знайдений гелій. Я не знаю, чи доводилось вам чути про це, чи ні. Можливо, ви це чули на уроках хімії. Ну, я маю сказати, що фізика і хімія, вони йшли, та вони і зараз йдуть поруч, а в 19 віці, в 19 столітті вони йшли дуже близько одна до одної, ці розділи науки. І, коли почали досліджувати сонячний спектр, ці так звані Фраунгоферові лінії, то з'ясувалося, що положення деяких оцих смужок, де світло не проходить, так, це смуги поглинання, можна пояснити деяке положення наявністю водня. Ну, деякі, можливо, наявністю кисню. Ну, деякі смужки не можна було пояснити їх природу. От. І пов'язали ці смужки з поглинанням, світла новими атомами нового елементу, який знаходиться не в атмосфері Землі, а знаходиться в атмосфері Сонця. І тому і цей елемент назвали, ну як, він причетний до Сонця. От і назвали його гелій. Геліус – Сонце з грецької перекладу. От така історія появи гелія. А проблема ця, якби її класифікувати зараз, ви б зайнялись би вивченням, дослідженням спектру пропускання Сонця в атмосфері, це була проблема до секції астрофізики. Ну, якщо, щоб завершити з гелієм, паралельно з цим гелій почали знаходити як елемент, який, він завжди був, супроводжував радіоактивні елементи. Тобто там, де було тоді радіація, вже це якраз, був той час, коли радіоактивність почали досліджувати. І от коли почали досліджувати, це були солі, боюсь, на урана, чи які солі, я не пам'ятаю, не скажу зараз, солі, радіоактивні солі. От, і там почали застосовувати спектральні методи дослідження, і там почали також виявляти оцей невідомий елемент, якому дали ім'я гелій. Ну, а тепер, можливо, ви цікавились, що цей процес можна було б назвати, альфа-розпадом, коли виникає альфа-частинка, це ядро атома гелію, гелій-2,4, так, і цей процес, він супроводжує радіоактивний розпад. Ну, це я трошки вже відійшов. І четверта секція – аерофізика та космічні дослідження. Я звертаю вашу увагу, що тут, можливо, менше питань щодо фізичних властивостей, ви бачите, цього немає. Так? Тут рух об'єктів, однак, зверніть увагу, ключове слово штучних об'єктів, тобто це ті об'єкти, які зробила людина. Це принципова різниця для того, щоб класифікувати астрономія та астрофізика, чи аерофізика та космічні дослідження. Тобто, який об'єкт, він народжений, тобто це супутник, секція аерофізика та космічні дослідження. Це скупчення зірок, астрономія та астрофізика. Я скажу, що були випадки, і на моїй пам'яті були випадки, коли, журі не до кінця розуміли, чому та чи інша робота подана на цю секцію. Були побажання, наприклад, а треба було подати на таку. Ну, я тут маю на меті не просто вам розказати, щоб ви змогли класифікувати, і все ж таки це невеличкий огляд тієї проблематики,
яка піднімається от в роботах мам по цих секціях. Значить, окрім того, що я сказав про різницю, про природні об'єкти небесні тіла, так і про штучні об'єкти, я звертаю вашу увагу ще тут у другому-третьому рядку космічні системи зв'язку і навігації. Оце питання, в принципі, також можна віднести до четвертої секції. Прикладні комп'ютерні технології, ну, мова йде, наприклад, я такий приклад наведу, коли ви розглядаєте вирощування кристалів в космічних в умовах невагомості. Ну, я так зараз трошки фантазую, так? Можливо, когось це зацікавить. Ну, в даному випадку це однозначно робота навряд чи буде експериментальною. Хоч чому? Тому що ну, треба цю невагомість реалізувати. От якщо ви реалізуєте ці умови невагомості, значить тоді можна на експериментальну фізику подавати. Коли у вас, значить, буде таке посередині, ну, в принципі, це проблематика космічних досліджень. Це ну, можна так її віднести до комп'ютерних технологій. Щодо космічних систем зв'язку і навігації, тут треба бути уважним. Чому? Тому що є секція, є відділення технічних наук. Не пам'ятаю точно, як воно називається, і є відділення IT от, в МАНі, і тут треба бути уважно, все ж таки правильно розставити акценти, на що саме спрямована ваша робота. Тепер ви вирішили писати роботу, значить, манівську роботу, ви визначаєтесь тематикою, ви починаєте зараз орієнтуватись, в яку ж секцію подавати ці роботи. Ну, я там відкрию вам невеличкий секрет. Чому? Який секрет? Ну, насправді, от робота вас на стики, наприклад, чи астрофізика, чи експериментальна фізика. І в залежності, насправді, ну, от, до чого ви схиляєтесь? Це перший фактор при виборі роботи, да, при виборі секції. А інший фактор такий. От, ну, часто це статистика. Це і ви можете проаналізувати, якщо є результати захисту манівських робіт, є тематика. От з експериментальної фізики робіт, як правило, достатньо велика кількість, так? Ну, там 10-20, наприклад, такого порядку, да? Ну, наприклад, 15-20 робіт може бути. От. А робіт, наприклад, з астрофізики та астрономії менше. От. Робіт з четвертої секції також небагато. От. Тому, якщо ваша робота вона знаходиться на такій межі, то перемістивши її з однієї секції в іншу, ви можете збільшити ймовірність значить, отримання ну, такого достатньо позитивного, прийнятного для вас результату та призового місця, наприклад. От. Ну, це таке стратегічне питання. Ну, все одно воно не має бути на першому місці. На першому місці має бути, я вам скажу чесно, має бути ваша цікавість. От вам має бути цікаво. І робіть це, щоб вам це було цікаво. Не вагайтесь, експериментуйте, пробуйте. Єдине, про що я кажу, про що я вас прошу, щоб ці спроби, вони все ж таки були ну, дещо осмислені. Тобто спочатку має відбутися аналіз, для чого я це роблю. О, да? Давай там розіб'ємо скло і подивимось, що буде. Ну, що буде? От. А коли ви вже все ж таки перед цим проаналізували, що ви очікуєте, навіщо ви це робите, от тоді ви отримуєте дуже гарний результат. Ну, от з тематикою ви визначили, секцію ви визначились, на певну секцію ви орієнтуєтесь. Тепер що вас буде очікувати? Ну, от останні роки, це відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, значить, програма конкурсу або структура конкурсу, можна так казати, ось така. Вона складається з трьох етапів. Це заочне оцінювання дослідницьких робіт. Ну, що це означає? Це означає, що там за тиждень, там я не знаю, може, коли раніше, член журі отримує, значить, певну кількість робіт, це PDF-файли або доківські файли, які він
вивчає. Ну, він бачить, чия ця робота, тобто тут не темна так звана перевірка йде. Ну, це жодним чином ні на що не впливає. От. І він цю роботу читає. Читає без вас, не знаючи вас. Я не пам'ятаю, там, можливо, колись, ну, фотографії, по-моєму, з'являлись вже на етапі захисту робіт. Тому навіть, по-моєму, там і фотографій не було, чогось мені так видається. Тобто є робота. І читає. Ну, я можу сказати, що члени журі читати вміють. І читають вони достатньо уважно. І на цьому етапі я вам можу сказати, що от, перша ваша оцінка за те, як ви вмієте викладати і оформлювати, до речі, свої думки. От, я до цього моменту ще буду повертатись трошки пізніше, коли буду казати про структуру роботи, але, повірте мені, цей момент також важливий. Наскільки він впливає на наступному етапі? На наступному етапі, на етапі захисту або постерний захист. Я вчора готував слайд, подивився, ну постер – це ж слово не українське, от, це англійське запозичення. Подивився, ну плакат переводиться, ну плакат, наче, неблагозвучно. Тому залишив постер. Отже, після того, як ваш рефері в якомусь смислі, так, член журі, він з роботою ознайомився, він пише рецензію, він виставляє відповідну кількість балів згідно з критеріями, є критерії, там розкритість теми, там наявність там посилань, там коректне графічне подання матеріалу і так далі, так далі. Я зараз дещо вигадую, ну, основну суть, я гадаю, ви розумієте. Ось. І другим етапом, значить, всі перевірили роботи, другий етап – це захист. Це захист. Значить, наскільки впливає відношення члена журі, відношення рефері, який прочитав роботу, і, значить, робота на нього такого позитивного позитивного впливу не мало. Наскільки це буде суттєво під час захисту? Я вам чесно скажу, це дві речі незалежні. Ви на захисті можете перегорнути все, перевернути до гори дригу і, скажімо так, залишити по собі після захисту дуже і дуже приємне враження. Це буде означати тільки одне, що ви не вмієте працювати з ручкою або там з клавіатурою комп'ютера. Ви поки не вмієте викладати свої думки на папері. І от на це треба звернути увагу. Однак якогось зв'язку між того, ось мені робота не сподобалась, значить ми будемо вас там, ну вибачте, так я скажу слово, завалювати, там валити. Абсолютно немає такого. От захист – це початок фактично з білого аркушу. Це початок з нуля. Тому хоча от всі ці три етапи, вони між собою взаємозв'язані, вони крутяться навколо вашої роботи, це зрозуміло. Однак оцінки, повірте мені, це певним чином дійсно незалежні частки одного цілого. Тому якщо щось не так в роботі, вона не отримала високу оцінку, і у вас є ще шанси і на захисті, і на науковій конференції. Значить, я не буду зараз казати, скільки балів виділяється, чому? Тому що певні можуть бути корективи в залежності від, ну, прийде час, буде захист, і це буде оголошено. Значить, ну, я так по пам'яті кажу, так приблизно. Це заочне оцінювання, це приблизно там близько 20 балів там з невеличким. Постер і наукова конференція, вони відтягують на себе більшу кількість балів. Тому що саме на постерному захисті виявляється, наскільки ви відчуваєте проблему. Тепер щодо постерного захисту. Тобто заочне оцінювання, ми поговоримо про структуру роботи, я зверну вашу увагу на те, що, ну, скажімо так, треба
на що треба звернути увагу, на чим треба працювати. Постерний захист. Тут важливий момент вкластись в регламент. Повірте мені, якщо от дуже цікава робота, і ви цю роботу вистраждали, вам хочеться ну, кожну дрібничку показати членам журі, який ви молодець. Ви молодець. Ну, з іншого боку, це недолік. Недолік який, що ви не вмієте тоді виділити, виокремити головне. І це недолік, якщо ви не вкладаєтесь в регламент. Ну, бува там, наприклад, регламент 7 хвилин, доповідь, ну, 8 хвилин. Ну, там слово сказати, бува таке. Ну, коли це починає, якщо за 7 хвилин ми тільки дійшли до постановки задачі, вибачте, це не годиться. Це мінус ви отримаєте за те, що ви не вмієте виділити головне. Тому, коли ви готуєте постерну доповідь, це з одного боку, от уявіть собі, що ви розказуєте свою роботу, наприклад, батькам, або людям, які, ну, скажімо так, деякі речі чули, в чомусь орієнтуються. Ну, безпосередньо саме цією проблемою не займалися. Тобто деякі моменти основні моменти, принципові, на них слід зупинитись. Деякі деталі залиште, не кажіть, залиште на питання. Ваша відповідь – це має бути айсберг. Не ваш захист, вибачте, не відповідь. Ваша доповідь – це айсберг. Яка частина айсберга знаходиться над водою? А? Його найменше. Ну, найменше. Ну, одна дев'ята чи одна десята, так? Ну, найменше, дійсно. А все інше під водою. От член журі має побачити красу вашого айсберга. Бачити він буде тому, що по надводній частині. Оці ваші 5 чи 7 хвилин. А з'ясує член журі, наскільки там все під водою міцно за допомогою питань. От такий має бути підхід. Я ще раз кажу, не треба дріботіти. Що там, ой, а от тут гвіздок сюди забивали, тут є речі принципові. І от дивіться, особливо це стосується експериментальних, та, в принципі, будь-яких робіт, це не тільки експериментальних. Ви маєте чітко роз'яснити, що саме ви робили. От більшість питань, ну, в мене особисто, я ж кажу, виникає, мені цікава робота, але хочеться, я не можу поняти, що, як ви мірюєте. Тому отут, будь ласка, зверніть на це увагу. Певні принципові моменти. Якщо це типова схема вимірювання, типова. Якщо ні, зверніть увагу. Якщо ви щось типово обробляли експериментальні дані, ну, типово, значить, сказали, однак будьте готові відповісти на питання, а все ж таки в чому полягає суть методу. Ну і що стосується постерного захисту, матеріал має бути доступним для сприйняття. Значить, на слайдах не треба дуже багато всього розміщувати. Я маю на увазі такого дрібного, щоб там, ну от я не дуже добре бачу, там і мої колеги також, то ми будемо придивлятись. Це, ну, скажімо так, не зовсім коректно до членів журі. Тому треба от і на слайдах ви маєте виділити основне, найголовніше. Це має бути видно, доступно. От. Якщо ви хочете, наприклад, на графіку показати якусь аномалію, намалюйте всю залежність, а оцю аномалію намалюйте коло неї стрілочку або поставте знак питання, якщо ви збираєтеся обговорювати. Тут може бути багато методик і багато шляхів, як це виокремити. Я кажу, ну, пропускаючи через себе. Можливо, у вас інший підхід. Ну, я ще раз кажу, це має бути, от уявіть собі, що ви це розказуєте батькам.
Спробуйте їм розказати. Ну, єдине, попросіть їх, щоб вони ставились до вас критично. Спробуйте їм це розказати. Якщо вони вас на 50% зрозуміли, значить, можна виходити в світ. От. Оце такі по захисту. Ну, я ще раз кажу, оскільки я буду казати про структуру роботи, то більш детально я зупинюся. Там і робота, і захист, він буде пов'язаний. Наукова конференція. Тут вже питання члени журі не задають. Ну, це за рідким виключенням, можливо, якийсь коментар або там щось поправити. Ну, це таке, це не, зовсім не обов'язкова річ. Тут питання задають ваші колеги по секції. Ну, або якщо там декілька секцій об'єднано, то значить, ну, задають всі ті, хто є в даному випадку в аудиторії. Ну, я ще хочу повернутися до постерного захисту і різниця з науковою конференцією. Дивіться, ну, проходили вони в дистанційному режимі останнім часом. От, і я так гадаю, що ця практика може, на жаль, і залишитись. Постерний захист, ви один наодинці з членами журі і представником, це також член журі, значить, представник від Малої академії наук. Так? Ну, ми всі в даному випадку представляємо Малу академію наук. От, тобто чотири особи з одного боку, і ви один проти чотирьох. Ось, ніхто не чує, крім нас. Все. Оце формат постерного захисту. Наукова конференція. Вашу доповідь чують усі, тобто присутні члени журі. Вони фактично в обговоренні, вони виконують роль ну, такого ведучого. От. А в обговоренні беруть участь ваші колеги. Ну, ті, хто разом з вами в групі, назвемо так, захищають, представляють свої групи. За часом, значить, я можу там помилитись, скажу 5-7 хвилин, чи постер 7 хвилин, а наукова конференція 5 хвилин на доповідь, чи навпаки, ну, це не принципово. Тобто ви на конференції так само робите доповідь, мені видається, що на конференції трошки коротше ви робите доповідь за часом. А може, навпаки. От, ви робите доповідь. От, і потім вам задають питання, ну, як правило, це було, якщо в Тімзі, пишуть питання, а вже роль члена журі, значить, ну, ці питання зачитувати, ну, ми так домовлялись у ці останні рази із учасниками, да? Член журі зачитує питання, ну, чому? Тому що питання можуть повторюватись, можуть бути, ну, серед там 2-3 питання, серед них одне, як кажуть, там ні в брови, в глаз, а інші такі питання загальні, так, да, скажемо. От, тому тут от роль членів журі, вона зводиться до цього. Трошки відкоригувати оцей змістовний потік. І тепер в чому різниця, в чому перевага? Ну, тут також надаються бали. От, значить, з одного боку, оскільки наукова конференція, вона проводиться не в той же день, як і захист, ну, проводилась принаймні так, тому для вас є, ну, там, близько доби для того, щоб щось підкоригувати в своїй доповіді після спілкування з членами журі. Тобто, в цьому смислі ви можете додати. Ви можете додати. Якщо там було зроблено зауваження на постерному захисті, ви можете, наприклад, це питання або, ну, обговорювати, якщо воно таке суперечливе, дуже суперечливе, або навпаки знайти аргументації, пояснити, акцентувати, значить, увагу аудиторії. Тому з цього, з цієї точки зору, я і тут вам скажу, не кидайте, якщо там не дуже вдало, там, ну, на середньому постерний захист відбувся, не кидайте сил, не кидайте це все, а навпаки зосереджуйтесь, робіть висновки, і на науковій конференції ви можете виступити краще, ви можете свою ситуацію поліпшити. Ну, я зараз кажу про такий спортивний момент. Що стосується, ну, добре, ви доповіли.
ви доповіли, вам поставили питання, ви відповіли на питання. За що ще нараховуються бали на конференції? За вашу участь у формулюванні питань для інших доповідачів. Ну, десь чогось мені так, я вже, ну, наприклад, нехай там доповідь і взагалі конференція оцінюється, там, скажімо, ну, доповідь на конференції оцінюється, там, скажімо, в 30 балів, нехай, умовно я зараз скажу, щоб за порядком величини ви відчули це. Ну, от на минулого разу ми додавали десь від 1 до 3, до 4 балів ми додавали тим учасникам, хто брав активну участь. Причому додавання відбувалось не просто за кількість питань, а за те, наскільки питання вони були глибокі, наскільки вони були змістовні. Тобто, розумієте, коли член журі задає питання і просить доповідача надати визначення, наприклад, ну там, ну я не знаю, ну хочете там, ну що таке, а от як ви вважаєте там, робота присвячена коливанням, і член журі відчуває, що щось не те. І він просить надати, значить, питання, а що ви називаєте математичним маятником, так? От. Це робиться для чого? Щоб або допомогти доповідачу, щоб він трошки так сміливіше став, розумієте? Або виявити, що, ну, є проблеми з розумінням основних понять. А коли такі питання задають, ну, колеги, ну, це виглядає, ну, так, ніяково. Великих балів, тобто, якщо починається просто, а що там таке тверде тіло, наприклад, а що таке там льод, та? А що таке вода, коли питання починається такого типу, то балів за ці питання ви не набираєте. Я одразу можу сказати, і ми про це кажемо. Тобто питання мають бути змістовні от саме за роботою. Ну, от така загальна ситуація, що стосується програми конкурсу. Ну, після того завершується наукова конференція, в той же день журі підводить підсумки, от, і, ви отримуєте там результати, ну, коли там вони стають відомі о 7 вечора, коли о 9-й. От. Ну і вони публікуються відповідно на сайті Малої академії наук. От такі моменти. Якщо є питання, піднімайте руку. Якщо виникають питання або в чат, пишіть. Так, прошу, Влад Ковальов, прошу. Так, можна запитати, а постер, його в якому форматі треба зробити? Постери, я вирішив тут не приділяти увагу. Є наказ міністерства, я навіть, ну, зараз, та я просто не знаю, як мені ви, якщо я вийду, я зараз не ви. Я б в чат би його розмістив, цей наказ. А ну, зараз я спробую. Ага. Це в Тімзі, а що ж я вставлю? Нема чого мені вставити. Ану, зараз. О, одну хвилинку. Я спробую зараз розмістити наказ міністерства. І в цьому наказі є форма постеру. Форма постеру. Зрозуміло? Тобто там наведений до аркуші А4, наведений, що назва, так, розміщується, там мета роботи, висновки, вони розміщуються, ну, такий орієнтовний формат. Зараз, одну хвилинку, я спробую. Я, справа в тому, що ми в університеті працюємо в офісі 365-му, і тут мені... Так. Михайло Петрович, дивіться, да. Я показував цей наказ, і де він у нас на сайті знаходиться. Так, може, я зараз чат викладу? Чи? Можете викласти, але хто зайде до нас на сайт, я ще раз повторюю, зліва вкладка «Конкурс захисту», першою строчкою ви побачите 147-й наказ. Я також показував приклади постерів, також у нас розміщені на сайті, їх можна роздивлятися. Зазвичай, я вже відповів на це питання, в будь-якому графічному редакторі, якому вам зручно розміщувати малюнки і текст, ви робите це у вигляді аркушу А4 і потім демонструєте його на своєму екрані. Бо в наказі там розміри його, ну так би мовити, в натуральний вигляд, там 70
сантиметрів, наскільки це в наказі прописано, як би ви очно захищались, тобто розмістили цей плакат і захищались. Ну, а ми поки що в дистанційному, тобто це повинно на екран поміститися з невеликою прокруткою, в залежності від розміру екрану. Так, мені вдалося, Євгенію Миколаївичу, мені вдалося, наче... Ага, да, ну... Так, шановне товариство, подивіться, будь ласка, він є. Я не хотів просто наказом, ну, обтяжувати вас, тому що там, ну, ви знаєте, що значить, стиль оцих документів, він достатньо специфічний. От. І там є в додатках, Владислав, ви побачили в чаті? Так. Побачили, все. Ну, особисто в мене в чаті воно чомусь не засвічується, але я зрозумів, про який наказ йде мова. А чому не засвічується? В мене... Я не знаю, можливо, я з телефона, можливо, тут. А, можливо, ну, може, я не буду. Ну, я ще раз кажу, ви вибачте, що я не так, не швидко, як ви молоді, швидко, раз, два, три. А справа в тому, що мені потрібний певний час, тому що, ну, от в Zoom'і ми працюємо рідко коли. Не так часто, як в Teams. Тепер дивіться. Так, якщо, шановне товариство, якщо ви не втомились, може, продовжуємо далі. Ну, я так намагаюсь. Ну, зараз, може, якийсь анекдот розповім фізичний. От. Якщо немає заперечень, ну, там ми працюємо вже годину 20. Якщо немає заперечень, може, ми потихеньку будемо рухатись далі. От, а значить, без перерви. Як ви? Якщо, от кажіть, якщо в когось є принципові зауваження, щоб перерватися. Якщо ні, я продовжую би потихеньку. І, можна без перерви, я думаю. Ну, можна, ну добре, все. От. Значить, дивіться, тепер вимоги до роботи. Ну, тут вже буде матеріал такий серйозніший, конкретніший. Ну, я вважаю, що і до цього я не просто так базікав. Значить, титульний аркуш, анотація, зміст, перелік умовних позначень, символів, скорочень, термінів. Це все я розглядати не буду. От анекдот зараз розповім. Був такий художник Цорн. Його запросили намалювати там готель, біля готеля, значить, швейцара. Ну, він чи був чи зайнятий, той художник, ну, намалював. От. А підходять, значить, замовники, кажуть, а що ж так, що каже, значить, немає гудзиків на одязі в швейцара. Ну, на що той так достатньо грубо відповів, каже, гудзики нехай пришиває, значить, майстер. Так от я в даному випадку по-іншому хочу сказати, що я не буду зараз вдаватись до питань титульного аркушу, анотації, змісту, вибачте, перелік умовних позначень, вибачте, ви в змозі це зробити самі, разом з керівником, це не проблема. Це є певні стандарти, певні шаблони, тут питань немає. І це, в принципі, ну, якщо я вам скажу, якщо титульний аркуш буде оформлений неправильно, то просто можуть не допустити до захисту. Ну, це такий. Ну, навряд чи. Будете переробляти просто терміново. Я зупинюсь на другому рядку. Вступ, основна частина, висновки і список використаних джерел. Це ті моменти, які однозначно буде вивчати і буде вивчати ретельно член журі. Однозначно. Ну, якщо у вас титульний аркуш не погано оформлений, або анотація написана не зовсім коректно, ну, вам зроблять зауваження, наприклад, так? Ну, однак, коли от цих елементів, в цих елементах, що я визначив, виділив, так, отам будуть, до них будуть питання, ну, очікуйте зменшення кількості балів. Я не лякаю, просто я хочу донести до вас, от, на мій погляд, цю важливість. Додатки. Давайте я одразу їх додатки прокоментую. Якщо, що в додатках, як правило? Як правило, це той матеріал, який допоміжним є, і якщо його включити в основну частину, він просто буде відволікати читача. Ну, наприклад. Ви, значить, отримали
набір експериментальних даних, і ви аналізуєте, використовуючи певну модель. Ви для того, щоб цю модель використати, ви пишете програму. Програма не є самоціллю, це лише інструмент, це як лопата, щоб землю перекопати, так? Так от, член журі оцінює, наскільки якісно ви оці шари землі перегорнули цією лопатою. А яка там у вас лопата? Дерев'яна чи там металева? Його поки не цікавить. Це не основний, не основна мета. От тому текст програми, це ж ваша програма. Ваша. І цим треба пишатись, я кажу зараз без жодної іронії. Це ваш труд. І він має бути. Це ваша інтелектуальна власність. Ну, він ускладнює сприйняття основного матеріалу. Тому його що? Додатки. Додатки. Ви зробили велику безліч, велику кількість, безліч ви зробили фотографій, ви побудували цей телескоп. Ну, в тих умовах, які ви маєте, побудували, нічого страшного, який є, побудували телескоп, зробили спектроскоп і зробили там 50 фотографій, значить, ваших об'єктів. Або там 100 фотографій, скільки ви хочете, 100. Так от, що ви робите? Ви серед цих 100 фотографій обираєте 2, 3, 4 максимум, які обґрунтовують ваші результати, які аргументують їх, які свідчать про основний результат роботи. А ще 20, які також мають бути, можуть бути цікавими, можуть бути цікавими для рефері, так? Ви їх розміщуєте в додаток. Тим більше людина, яка читає вашу роботу, вона не перевтомлюється. Зрозумійте, оце стосується і постерної доповіді, це стосується вашої роботи. Рефері не має втомитись, і член журі, він не має втомитись. Я зараз не кажу про те, що нам себе так жалко, я не про це кажу. Просто коли читаєш і дуже багато зайвого матеріалу, який може бути віднесений в додаток, який, про який можна просто згадати там і зробити посилання на щось. Людина починає втомлюватись. І вона не схопить вашу основну думку, вона не відчує ваш основний результат. Тому тут, як кажуть, має бути міра, має бути певна границя. Не треба роздувати роботу, не треба її скорочувати і писати, та, мені все понятно, значить і вам має бути понятно. Так також не можна зрозуміти, не можна поступати. Но той матеріал, який цікавий, але він, його багато, і він не є основною ниткою такої вашої роботи, да, червоною ниткою, тоді його в додатки. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до значить, наших з вами вступів і елементів роботи. Вступ. Ну, я відкрию вам деяку таємницю, так, ну, це вже не таємниця. Коли я захищав кандидатську дисертацію на отримання наукового ступеня кандидата фізико-математичних наук, і в мене були два опоненти, була на той час, за правилами, була ще провідна організація, це був Інститут фізики Національної академії наук України. Так от, ну, а все ж таки, все робиться в перший раз, якби не хотілося. Так. Так от, мені було цікаво спостерігати, дійсно, от люди, до яких я приїжджав, в них свій клопіт був. Не те, що вони там дуже зайняті, що там, Боже, не підійди, ні. Мається на увазі, що була достатня кількість проблем, питань по роботі, а все ж таки дякувати їм, вони приділяли час і моїй роботі. І от що дивились? Вступ. Вступ. Актуальність роботи. І далі дивились публікації, ну це трошки вас не стосується, і дивились висновки. І якщо отут
було позитивне враження, далі читали вже саму роботу. Я дещо так трошки роблю це примітивно, утрірую, як кажуть. Ну, за змістом я хочу сказати одне, що вступ – це перше враження від вашої роботи. І він має відповісти на питання, чим цікава розглянута вами проблема. І те, наскільки ви розумієте місце своєї роботи, місце проблеми у загальному, от такому, у загальній структурі. От наскільки ви це розумієте, от настільки ви і будете оцінені відповідно в очах вашого рефері. Тобто, я вам кажу, ну так сталося, і от в чому складність фізики? Тут не можна, вибачте за слово, брехати. Тому що через 5-10 років візьмуть повторювати і не вийде. І не можна, значить, обходитись такими загальними реченнями там, про космічні кораблі, які бороздять і так далі. Отут має бути конкретика. Якщо ви пишете, що цей матеріал, наприклад, так, може бути застосований в оптоелектроніці, там, в фотоніці, в пристроях, то він дійсно має бути застосований там. Тобто є публікації з цього приводу. І ви маєте на поготові, значить, ці публікації, щоб посилатись на них, якщо треба. Тобто це не просто там, мені захотілося, щоб цей матеріал був цікавий, там, скажімо, там, в сенсоріці. Тобто, а чого? І ви маєте для себе, ви ж отримуєте задоволення в цьому випадку, не я, не то інше. Ви самі отримуєте задоволення, коли ви зрозумієте, а чому ж він цікавий саме в цьому напрямку. Тобто ви собі самі відповідатимете на питання, а який же принцип дії, як його застосувати, наприклад, цей матеріал. І от, ну, ви роботу робите для себе, щоб задовільнити свою цікавість. Я повертаюся до чого, що я казав. І от ви отут маєте в першу чергу на себе працювати. Ви собі відповідаєте. Щиро відповідаєте собі. І ви тим самим, значить, ви вашого читача, ви також залучите до цієї проблеми. Він також зацікавиться. Він буде читати у захваті вже на одному диханні, як кажуть, вашу роботу. Тобто цікавість. Оце має ваш вступ розбудити. Я вам можу сказати ще один момент. Вступ писати найскладніше. І інколи може ставатись так, що ви, скажімо так, накидаєте якусь чернетку таку вашої роботи, напишете основну частину, а потім будете писати вступ. Я такого, мабуть, вам ніхто ніколи не казав, і це виглядає, мабуть, для вас нелогічним, але я вам кажу чесно, відверто, з власного досвіду. Бува так, що статтю пишеш, накидав, основну частину уявляєш собі, більш-менш написав, висновки навіть написав, а потім починаєш коригувати вступ. Вступ – це от ваше перше знайомство. Тому проведіть, ну, зробіть, щоб враження було відповідне. Чим цікава проблема? В чому новизна вашої роботи? Ну, слово «новизна» має, звісно, лякати, тому що, ну, яка може бути новизна, наприклад, ну, в 9 класі, це ж не на Нобелівську премію результат, так? Я, Боже, збав, я нікого не хочу образити. Я прошу вас на це. Ну, така думка вас не покидає. Ну, так, а що тут нове? А ви все ж таки спробуйте протягнути місток. Уявіть собі, що ви тільки починаєте, а далі ви будете в цьому напрямку працювати і продовжувати. І тоді обов'язково це відчуття новизни, воно з'явиться. От відповідаючи на це питання, от ви визначаєте місце своєї проблеми, яку ви розглядаєте, от у цій системі.
І не бійтесь собі признатись, якщо це робота носить такий методичний характер. Ви навчаєтесь відстежувати, неправильно, ви навчаєтесь відпрацьовувати певні методи вимірювання. Я не зовсім, можливо, доречно написав слово «новизна», ну, хотілося так максимально. Ну, в даному випадку тут актуальність, суть вашої роботи, ну, не просто суть, там яка проблема, а що для вас ваша робота несе? Що вона надалі вам дасть? І чи зможе, можна цю роботу далі продовжувати от в цьому напрямку? Тобто проблема, яку ви торкаєтесь, вона цікава чи ні? Наприклад, є роботи, ну, їх так бува, ну, зустрічалися роботи, наприклад, які присвячуються вирощуванню кристалів. Так я вам хочу сказати, що це проблема. І кристали вирощують, я не знаю, скільки, десятиліть, так? І тим не менш, повірте мені, все одно це залишається проблемою. І тут важливо, от, відповідаючи на питання новизна вашої роботи, як ви будете ставитись, що ви будете в цій проблемі виокремлювати, на що ви будете звертати увагу. Якщо просто, давай це вирощу, на що? А давай я буду вирощувати тільки одну сполуку і буду добиватись, наприклад, великих розмірів. Я зараз фантазую, тобто не слід буквально мене сприймати. Або тільки великих розмірів. Або навпаки, давай я, значить, буду вирощувати тільки кристали та мідного купоросу, ну, як правило, це доступний матеріал, так? Вирощувати. Однак я буду їх вирощувати там найбільшого розміру або найвищої якості. Якомога вищої якості, тоді самі собі поставити питання, а як я буду цю якість визначати? Як я буду казати, це добре, це не зовсім добре. От. І це також може бути, от це все, що можна от вкласти в цей термін новизна. Не сприймайте цей термін буквально, що от, насправді я вам скажу чесно, що і те, чим от наша наукова група займається під керівництвом професора Маєсенка, куди я входжу, так? Насправді сказати, що там така новизна, що там, що ось ми просто поступово, потихеньку вкладаємо свій матеріал до загальної купи оцих знань. Є певна новизна, на Україні цим ніхто не займається. Так. І що? Я так сказав, я навмисно трошки принизив, щоб вас оцього не виникало такого, знаєте, сумніву. Робіть. Повірте мені, все, що б ви не робили, ви будете робити добре, ви будете робити правильно. Це варто того, що ви робили. Єдине, що визначаєте, от все ж таки, мета, навіщо ви це робите. От щось може новеньке сказати. Ну, принаймні для себе. Які можливі шляхи практичного застосування вашої роботи, про це також слід міркувати. Це принаймні, ви маєте бачити, в якому напрямку? Ну, наприклад, питання енергозбереження. Декілька робіт, зараз їх менше трошки стало. Ну, декілька років були такі, що дві-три роботи присвячені енергозбереженню, енергоефективності. Та ви для себе з'ясуєте, вибачте. Так варто накопичувати гроші і переходити на сонячну енергетику? Чи все ж таки ККД, коефіцієнт корисної дії, не дозволяє ефективно її використовувати, наприклад, в рамках держави? Я зараз кажу речі не такі вже і прості, які слід аналізувати. От в рамках одного господарства, якщо ви уклали договір з державою, цей зелений договір чи як подібне, так, то, можливо, ці гроші вернуться там через 10 років, що ви вклали. Ви ж будете частку енергії віддавати державі, там є певна специфіка. А якщо в рамках держави, от загальна буде тенденція переходу на сонячну енергетику, от всі втрачені кошти, вони зможуть бути компенсовані?
А для того, щоб це розуміти, це от невеличкий сонячний елемент розібрати, подивитись, прочитати спочатку і собі крок за кроком, а скільки енергії йде на поглинання, а яку частку спектра сонячного випромінення ми використовуємо. А можна збільшити частку цього спектру, тоді ми збільшимо кількість енергії, яку ми вводимо в систему. І, відповідно, буде збільшена частка енергії, яку ми отримуємо на виході, енергія електрична. От я вам навів ряд питань, подібні питання ви собі задавайте, коли ви аналізуєте практичний вихід вашої роботи. Не обов'язково цей вихід буде сьогодні, повірте мені, фізика, вона так побудована, що ти через 5 років згадуєш, про що думав, які були такі натяки в роботі, і виявляється, ти тепер можеш їх ув'язати з тим, чим ти наразі займаєшся, і воно складається і виходить дуже добре. Тому тут ви маєте все ж таки відчувати, спробувати, наскільки. І оце це має бути у вступі відображено. Оце важливий момент. І ще раз я повертаюсь. Значить, будь ласка, менше вживайте загальних фраз, скажімо так, без конкретики. Член журі, який це буде читати, це відчує. Раз. От. І буде інтерпретувати так. Давай я на захисті перевірю, чи, розуміє виконавець, про що він пише, чи ні, коли там, як кажуть, високопарні фрази. Оцього намагайтесь позбуватись. Я вам можу сказати чесно, що якщо от ви читаєте там на сайтах, читаєте там матеріал, якщо отак інколи з автором поговорити, а от що ти тут хотів сказати, от цей ти термін вживаєш, ти можеш пояснити отак просто його зміст? Не завжди ви почуєте таку відповідь, яка б задовільнила вас повністю. Тому будьте чесними з собою. Звідкіля брати текст? Звідкіля брати текст? Я можу вам чесно сказати. Дуже часто робота, і ви цього не минете, робота, вона є, перший варіант роботи, це фактично є компіляція виразів, висловів, думок, ідей, речень з інших робіт. Я скажу вам чесно, на першому етапі поки це не страшно. Поки це не страшно. Однак страшно, якщо ви залишитесь на цьому етапі. Наступний етап – це ваша чернетка. Це ваша чернетка. Тому навіть методично ви можете навіть таку компіляцію зробити. Так, одна-дві тієї роботи є, там свіжі, достатньо там у публікації, і ви якраз цією проблемою намагаєте займатися. Візьміть цей абзац, поки вставте собі в роботу. Тільки обіцяйте собі, що ви цей абзац ще раз прочитаєте, і ви його перепрацюєте. Тоді, коли вже поступово будете рухатись по своїй роботі. Можна таке зробити. Це не буде великою бідою. Якщо ви пропустили інформацію через себе і намагаєтесь це передати своїми словами, то це не плагіат. Я можу вам з великою відповідальністю це заявити. Далі пішли. Так. Структура роботи. Ось це, мабуть, основний слайд. Я називав, є рекомендації, знову в цьому наказі, в додатках, є рекомендації до структури роботи. Я називав ці розділи вашої роботи, основної частини, називав так, як за суттю своєї. В принципі, можна будь-яку роботу поділити на три, більше трошки частин, три і висновки. Огляд літератури. Ви маєте підготувати читача до проблеми. Якщо ви в вступі, ви кажете, використовуєте, не деталізуєте,
а ви, скажімо, акцентуєте увагу на ідеях, яку читач, ну, володіючи загальними фізичними принципами, він її може підхопити, то тут ви вже маєте підготувати читача до термінології, можливо, до того матеріалу, який необхідно залучити в частині, що стосується результатів та аналізу результатів. Тобто, наприклад, якщо це, ну, знову повертаюсь, наприклад, вирощування креста, то поняття кристалічної структури, якщо ви вирощуєте купромисо-4, наприклад, так, то принаймні пошукайте в інтернеті, яка кристалічна структура, такі поняття, як кристалічна решітка, елементарна комірка. Ось. Можливо, ну, їх на це звернути увагу, наприклад. Так? Або також термінологію щодо вирощування, взаємодії, які механізми взаємодії атомів під час формування от кристалів. Оці моменти можливо сказати. Якщо це стосується, наприклад, якесь явище, ви будуєте для нього модель, то ви маєте це явище у вступі описати, звісно, посилаючись на літературу. Як правило, посилання йде, ну, в роботах багато мені доводилося бачити, посилання йде на, значить, підручники. Спробуйте пошукати інший матеріал. Причому я звертаю вашу увагу, що дуже, ну, так мовити, цінуються посилання на публікації в періодичних виданнях. Ну, тільки єдине, що я вас прошу, ви ж ці посилання, ці джерела все ж таки читаєте, проглядаєте хоч би. Тобто не робіть це автоматично. Тобто, ну, на сайті є стаття, в статті є посилання, ви берете, копіюєте, вставляєте і посилання тягнете за собою. Можна опинитись в такому стані не дуже приємному на захисті або там на конференції. Тут ви маєте розумієте, да, от ми там кандидати фізико-математичних наук, там, а де хто членів МАН і доктор фізико-математичних наук. Ну, це не означає, що ми знаємо кожен розділ фізики як свої 5 пальців. Я вам можу сказати по-іншому. Сленг і жаргонізм в фізиці, він такий, що не завжди експериментатор зрозуміє теоретика. Тому тут ви маєте підготувати людину. Це вже не те, що ви хапаєте людину на вулиці і починаєте розказувати про проблему, яку ви опрацьовуєте в роботі. Ні. Це вже читач більш-менш, ну, так, підготовлений. Но конкретно вашої проблеми він ще до кінця не розуміє. І тут, чим ви точніше напишете, от тим легше буде потім читачу, ну, члену журі сприймати вашу роботу. Менше виникне питань з цього приводу, розумієте? Значить, не забувати про посилання на літературні джерела. Я вам про це ще нагадаю. Була в мене така цікава ситуація. І сформулювати постановку задачі. Ну, в дипломних роботах бакалаврів, магістрів це обов'язковий розділ, да, постановка задачі. Ну, все ж таки, це от в огляді літератури, можливо, ви десь окремо це сформулюєте, але це має бути. Людина, яка вашу роботу читає, вона має подивитися, а що ж було на початку? От задача, яка стояла, вона реалізована чи ні? І якщо вона не реалізована, чи є аналіз причин нереалізації? І вам тоді легше буде, вам легше буде захищатись. Ви чітко сформулюєте, задача стояла така, і ось що ми отримали. Вам легше буду будувати в даному випадку доповідь.
Методична частина, опис методики вимірювань, розрахунків, якщо це теоретична частина, технології отримання зразків, техніку експеримент, техніки експерименту тощо. Значить, я кажу, не думайте, що от саме так ви маєте розділити свою роботу. Наприклад, ви методичну частину, можливо, включите, у вас буде один великий розділ, основна частина, і там будуть підпункти. Однак, якщо у вас є експериментальна частина, то треба описати методику, як ви робили ці виміри, яке обладнання ви використовували. Ну, це займає буквально там декілька речей, що ми там використовували цифровий мультиметр такий-то. Розумієте? А тут, значить, у якості джерела світла там виступала така лампочка. Чому це важливо? Тому що, коли ви далі будете обговорювати результати, і у вас виникатимуть певні особливості, неочікуваності ваших експериментальних даних, то їх краще обговорювати тоді, коли ми чітко розуміємо, що це оці особливості, відмінності, неочікуваності, що вони не викликані технічною частиною експерименту. Ну, умовно кажучи, ви, вимірюєте, ви досліджуєте залежність напруги на якомусь там елементі в часі. У вас все ввімкнено в джерело, 220, в мережу. Ну, а тут хтось там за стінкою, сусід підійшов, ввімкнув, пакетник і включив щось потужне. І вас трошки напруга зіграла, так би мовити, так? Там протягом 5 хвилин зменшилась напруга. Відповідно, це відбилось на показаннях вашого вольтметру. Ви кажете, ти дивись, отут явище починає, воно починає зростати, або навпаки спадати. А просто, можливо, хтось вимкнув і ввімкнув. І за залежністю в часі, за характером залежності в часі, в принципі, досвідчений експериментатор вже це виявить. Тому це треба обговорювати, це треба піддавати сумніву. Це також можна представити, це ваш результат, ви його не вкрали. Розумієте? Це ваш результат. І його треба представляти, але тільки треба позбутись впливу, апаратного впливу. Я можу тут достатньо багато прикладів наводити, я такий найпростіший навів приклад. І ви тим самим, оцей аналіз треба зробити, що більш-менш враховано, можливо, якщо це, наприклад, теоретичні розрахунки, виконавець має розуміти, що він враховує, що він не враховує. Тобто бути готовим відповісти. Його член журі питає на пострадавному захисті, а ви це врахували? Ні, кажу, це ми не враховували, тому що отут воно не відіграє ролі такої на питання, яке ми розглядаємо. Якщо ви будуєте ракету, то слід до уваги брати, звісно, її конструкцію. Слід брати до уваги, ви проводите випробування, наприклад, на вулиці. Повітря, вітер є, вітру немає, напрямок вітру, якщо ви там, наприклад, досліджуєте дальність польоту, наприклад, так? Тобто оці моменти, вони мають бути проаналізовані вам. Не обов'язково їх виносити, як кажуть, на суд Божий. Не обов'язково, ні. Ви маєте цим матеріалом володіти, щоб ви розуміли тут так. Будь ласка, дивіться на це. І я ще раз кажу, будь-яку статтю, будь-яку публікацію, яку ви не візьмете, завжди є опис методики, як ви проводили. Тобто стілець стояв ось тут, а експериментатор стояв отут, а лампа висіла на висоті 2 метри, 30 сантиметрів ліворуч і так далі. Результати та їх аналіз ми поговоримо також на прикладах. Я вже потихеньку наближаємось до кінця. Чітке представлення графіків залежності таблиці. Я зробив певний приклад, зараз будемо розбирати.
Значить, не забути одиниці вимірювання. Ну, я вже вам казав спочатку, що фізика, вона це вимірювання. Так? І маємо розуміти, що є якісь одиниці, з якими ви порівнюєте. Послідовність аргументації, ну, це таке, можливо, загальний критерій. Ну, зауважте на це, що все, от ви поясняєте в першу чергу для себе. А потім зберіть батьків, наприклад, або сестру, або брата, хто є, наприклад, да, з рідні. І от розкажіть їм. Розкажіть їм не з метою, щоб вони все абсолютно зрозуміли, а щоб вони оцінили логічність ваших суджень. Ну і праворуч я навів поради щодо якісного подання матеріалу. Це 4 принципи. Не більше, не менше. Тобто кажіть от те, що є. Є момент, коли ви щось, ну, пропозицію якусь робите, що можливо було б так, це треба перевірити там в наступній роботі. Якість інформації, ну, фактично це достовірність інформації. Достовірність. Тобто якщо ви посилання ставите, будь ласка, перевірте його, подивіться, чи дійсно там про те йде мова. Висловлюйтесь зрозуміло. Ну, тут порада така. Дивіться. Наукова мова, вона не зовсім літературна. І якщо там видатний письменник може собі дозволити в 2 абзацах вжити для опису одного і того ж об'єкта, вжити 5 слів, синонімів, то якщо це буде робити дослідник, то в читача отака буде голова. Є певне правило, що біле називається білим, чорне називається чорним. І по можливості тягніть цей термін протягом всієї роботи. Якщо ви будете використовувати синоніми, подібні, на ваш погляд, терміни, людина не зрозуміє, чи це йде мова продовження, чи вже думка перестрибнула на щось інше. От я, чесно кажучи, коли починав там статті писати, мені вдавалось, ну як так, ну що ж один і той термін, значить, тягнемо там через весь абзац, ну це ж не література. Так, наукова мова, вона не література. Вона має певну структуру. В реченні, я вам скажу чесно, має бути subject and object. Підмет і присудок. Це перше, з чого ви починаєте. І друге, термінологія. Не слід тут робити термінологію. Якщо ви кажете, дивіться, ну от осцилятор, вібратор, коливальний контур, я вам навів такі більш, ну так, сходу, так, ну, синоніми, начебто. Ну, вони мають свою специфіку. Як ви вже взяли, потягли за собою там коливальний контур і осцилятор, от в мене особисто, якщо ви сказали ці 2 терміни, в мене вони викликають різні асоціації. І поки я оце буду в тексті придивляти, що ви мали на увазі, воно ж пройде час. Я не кажу, що я не хочу там розбиратись, не про це йдемо. Просто тут є специфіка наукової мови. І висловлюйте зрозуміло. Я вам хочу такий приклад навести. Значить, інколи, та, мабуть, і у вас в класах були такі ситуації, що задає вчитель питання, чи вчителька, от, а дитина відповідає, що каже, я, каже, розумію, сказати не можу. Я вам хочу сказати від себе, я цьому твердженню не вірю. Не вірю. Той, хто розуміє, той врешті-решт скаже так, як є. Тому зрозуміло, що вам буде важко. Одразу дійсно будуть подібні проблеми. Намагайтесь прямувати до того, намагайтесь. От, це важкий труд, щоб ви розуміли. Знайти відповідне слово. Однак, я вам ще раз скажу,
аналізуйте. Аналізуйте те, що ви пишете, намагайтесь, уникайте складних речень. Тобто там, де є речення, де є два обороти, ото вже буде складно. Як казав професор Преображенський, говорить, хто на ком стояв російською, так? Тому то там члени журі будуть і розбиратись, хто на ком стояв. Напишіть просто. Зірка впала під дію сили тяжіння. Зірка пролетіла 20 кілометрів. Я зараз знову фантазую, але з таких простих речень спочатку починайте. Однак вони мають бути логічно зв'язаними, тобто описувати хронологію подій. Так, далі пішли. Тепер переходимо до конкретних. А то, що ж він каже, такі загальні слова. Представлення графіків залежності. Це, в принципі, стосується таблиць, рисунків. Запам'ятайте дуже просте правило. Графік разом з підписом, я тут не навів підпис, графік разом з підписом має бути таким, щоб ви його надрукували, поклали перед вашим керівником і пішли. І не треба вашої присутності пояснювати, які величини відкладені на ося, а що ж ви мали на увазі, а чи треба брати вашому керівникові лупу чи якийсь інший оптичний інструмент, щоб придивитись. От запам'ятайте правило, хороший, добрий графік – це той, що поклали, все, читай, я заклав труд великий, поки його намалював, а тепер, будь ласка, шановний керівник, тепер ти візьми труд, прочитай. І мене не питай, я вже своє відпрацював. Отакий має бути підхід. Це зрозуміло, що це не все одразу. Ви маєте до цього прямувати, інакше, заради чого тоді ми зустрічаємося сьогодні, заради чого робота манівська. Ви маєте зростати, як людина, що набуває досвід. Так от, і конкретний графік. Я починаю потихеньку розбиратися. Все ж таки в нас манівська робота з фізики. Графік. Дві осі використовується Декартова система координат. Є нуль відліку. Добре. За положенням нуль і то нуль. Звертаю вашу увагу, що є відмітка так званого одиничного відрізку. Так, було б добре, щоб ви поставили відмітку на горизонтальній осі і на 20, і на 30, і на 40, але принаймні хоч би є на 10. Нема чого керівникові чи вашому рефері робити. Повірте мені, він візьме, якщо треба буде, візьме лінійку і відкладатиме оцей відрізок від 0 до 10, він буде відкладати далі, якщо щось його зацікавить. Но тут ви зробили коректно, ви визначили одиничний інтервал. От оця смужка від 0 до 10, оцей відрізок коштує 10 одиниць. А по вертикальній осі коротша смужка від 0 до 5 коштує 5 одиниць. Я можу визначити, скільки в мене коштує одна одиниця, і можу визначити тепер координату будь-якої точки на графіку.